Весна, Штати, Теннессі. Ось який цвіт гарний. Цвітуть сливки. Почали сливки і груші цвітуть ще. Але в мене вони не цвітуть, але сусіди цвітуть. Тут дикі груші цвітуть. Ось які вони тут. О, рясний цвіт, рясний. Дуже. Зараз у нас тижні, коли є дощі, впадає дуже багато дощів, тому небо захмарене, тепленько на дворі, так? І це все розпускається, легко-легко розпускається. Ось білосніжні такі красуні, пахощі які. Пахощі і любощі від них. Ось як вона всіяна. Така всіяна. Сливочка, який йде третій рік. Ось така вона у мене величенька. Швидко досить підросла. Дуже гарна. Ось. Так що любуватися є чим. Ось така у нас весна почалася 21-го року. До нової зустрічі, любителі природи. Вітання штату Теннессі. Звук пан Ківкін.